У Греції є місто, де вода безперервно створює музику. Дзвенять краплинки, дзюрчать струмочки, а гуркіт водоспадів – як велична симфонія. Це місто Едеса, місто води, місто водоспадів. Тут знаходиться найбільший водоспад Греції, названий на честь першого міфічного царя Македонії – Карана, нащадка Геракла. З велетенською силою і швидкістю вода падає із 70-метрової скелі. Німці, що окупували Едесу під час Другої світової війни, руйнують македонські кладовища поблизу і роблять водоспади доступними для огляду. На Каранус можна дивитися згори, збоку, знизу і навіть прогулятися під водоспадом і вийти сухим із води. Відчуття фантастичні. До потоку рукою подати. На цьому ж рівні парку знаходиться невеличка, але унікальна печера. Ми знаходимося у печері, яка під водоспадом, під великим водоспадом міста Едеса у Греції. Тут дуже цікаво, такого ми ще не бачили. І зараз це тече вода, яка із річки, з якою виходить водоспад. Протягом 10 тисяч років вода як скульптор і художник формує ці скелі. А це нагадує обличчя гноміка. Таке трошки сумне, який, здається, спить. А це наче якась медуза. Пливе в океані. Мокрі сходи парку ведуть нас до місця сили. Могутній потік, здається, проходить крізь тебе, а потім зникає під землею. Це водоспад Ламда. Його вилоподібна форма нагадує грецьку літеру L. Саме тут можна дихати водоспадом. Повітря надзвичайно зволожене. Цікаво, що під час Першої світової війни разом із французькими військами в Едесі побував майбутній лідер В'єтнаму – Хо Чі Мін. Але найбільш прославився перший турист, що прямував з господарем на свято Діоніса у 2-3 столітті до нашої ери. Ним було Орося. Його свідчення на цій поховальній колоні. Я, непереможений, пройшов багато земель, але зараз я залишив цей світ через жорстокість коліс на дорозі. Я мріяв побачити, як вестимуть фалос, але тепер я спочиваю тут, хоча був дуже молодим, щоб померти.